Те, що прозвучало сьогодні в попередніх виступах, для мене, звісно, дуже бентежливо має таке ставлення. Але скажу відверто, що поняття подолання корупції, на мій погляд, і просте, і складне. Як генерал скажу, чому просте? Тому що якщо будуть в житті сьогодні принципи реалізації професійного підходу до використання службового становища нашими чиновниками всіх рівнів, то вони корупцією займатися будуть все менше і менше. Сьогодні що отримуємо? Вища освіта носить якийсь характер. У мене одна внучка в другому класі, а внук в першому класі. Я в другому класі вже не можу сьогодні взяти і їй допомогти в вирішенні питання про освіту. Як тоді ми будемо готувати своїх фахівців, які ми сьогодні маємо більше 200 вузів, з них 146 мають вузи, які готують фахівців з юридичною освітою. Тільки за гроші. Такі ж люди приходять до виконання своїх службових обов'язків. І для того, щоб вони займалися своїми функціональними обов'язками, вони займаються так називаємо поборами. Тому що їм на роботі скучно, коли людина професійно придатна. Вона працює завзято, натхненно, задоволена для себе і для своєї сім'ї. А коли людина не професійно придатна, вона працює на чим? Десь щось потягти. Тобто робить не те, що треба, а те, що вміє. От в чому біда сьогоднішнього нашого суспільства. Це я говорив і своїм слухачам, і своїх Збройних силах, де я був останні 6 років начальником команди штабного інституту. Ця сьогодні проще перевірити тумбочку, територію, а не відпрацювати нормальний мобілізаційний план, підготувати якісь команди штабні навчання чи тренування, залучити всі силові структури і здійснювати дійсно заходи національної безпеки держави. І коли я сьогодні спілкуюся з нашими депутатами, окремо городдепутатами, я їм говорю, прийдіть, хоч почитайте простий лікбез, навіть категорійний апарат, і його вживайте при своїх висловленнях. Тому що мова – це не тільки носій спілкування, а це носій інтелекту. І подивіться, як спілкуються наші депутати, да навіть журналісти, коли доносять інформацію. А це йде про те, про що я сьогодні сказав – професійна придатність. Говорили про поняття корупції, я не буду їх сьогодні трактувати. Є багато слів, багато висловів, але не зводиться до одного. Ну, як ржавчина, корумпіо – це те, що вредить і державі, і суспільству, і всім матеріальним цінностям. Я сьогодні хвилююсь трохи, тому що для мене цей виступ носить, як би сказати, пілотний проєкт. Тому що я 15 листопада буду проводити перший збір своїх начальників управлінь обласних, і де вони будуть мені доповідати, звітуватися відносно своєї роботи. Що я поставив за мету? В кожній області є наш представник. Я поставив до відома всіх керівників обласного управління. Це прокуратура, міліція, голова обласної ради, голова адміністрації, мер міста, налогова. Ці люди відкрили в себе приймальні, і до них люди пішли. Прості звернення громадян. Але відповідно до закону про запобігання протидії корупції, громадські організації не здійснюють заходи, а приймають участь. І коли вже такий лист потрапляє до громадської організації, і коли в мене був повноважений представник Румунії в офісі, і він сказав, що ми почали формувати свій чиновничий корпус з громадської організації по боротьбі з корупцією. Було з 5 чоловік, зараз 10 тисяч. І всі ці люди перейшли до виконавчої органи влади. Тому що це люди принципові і здатні реагувати на негативні ситуації. Коли все добре, так воно і буде добре. А коли погано, тоді дуже важко знайти тих важелі і знайти тих друзів, які тобі допоможуть. І сьогодні в державі я скажу, що не все добре. І не тільки залежить від органів виконавчої влади, і не тільки залежить від нас, залежить навіть від ситуації, яка сьогодні склалася навколо нашої держави. І те, що сьогодні ми програємо по багатьом показникам, сьогодні говорили про рейтинг 154 місце, сьогодні говорили, що сьогодні тільки 2% людей знають, що можуть довіряти органам влади. Це все так. Але ж подивіться, як це можна сьогодні реалізувати. Рівень корупційності показано на цій схемі, яка сьогодні підтверджує мої слова. Я би сказав, що картина, вона
могла бути і кращою, коли б ми змінилися, сьогодні правильно говорили, відносно нормативно-правового законодавства. Микола Іванович, рік тому назад з ним провели невеликий лікбез для першого кола своїх співробітників на базі нашого університету Шевченка, Інститут підвищення кваліфікації, і дякуючи йому була випущена така брошурка «Стратегія антикорупційної діяльності в Україні. Законодавче організаційне забезпечення, запобігання та протидії корупції». Проста книжечка, синенька, вона дійшла фактично до кожного, хто хотів її мати. І коли, зробивши аналіз по цьому невеличкому збірнику, можна зробити, що в нас, і говорять це зарубіжні фахівці, унікальна нормативно-правова композиція документів на уровні Верховної Ради, на уровні міністерств і відомств, галузеві, районні. Але нема того, що я сказав, нема політичної волі, нема об'єднання політичної волі і суспільної думки. Ви знаєте, що ми сьогодні ще не говорили, що про Національний антикорупційний комітет України. Існує він? Існує. Хто очолює? Президент України. Хто до нього входить? Входять не персоналі, а входять за посадами. Фактично всі силовики міністерства, і дається в цьому комітеті 20% посад для громадських організацій. Я звернувся до Ради національної безпеки і оборони. От ми громадська організація одна, от друга. Ми провели 1 листопада минулого загального всеукраїнський форум і запропонували прийняти участь як робочий орган в цьому Національному антикорупційному комітеті України. Це питання розглядається. Чому? Коли я був в адміністрації президента України, спілкувався з радниками, доповідаю, кожного місяця приходять по 10 тисяч звернень громадян. Ви подумайте, хто ці звернення буде реагувати, чи вони працюються? Ніхто. Так от я завершую, чому хотів сказати, що Національний антикорупційний комітет повинен бути і це вимога Європейського Союзу, не тільки, це вимога життя. І сьогодні ці громадські організації, а їх більше вже 30 чи 40, які носять цей антикорупційний ознаку. Одні просто для того, щоб мати ширму для фільтрування своїх бізнесових інтересів, а другі інші, така як наша, здійснює заходи, дійсно допомоги громадянам і зверненням. У мене два простих приклади було. Звернувся голова Селищанської ради Трипілля, звалище. Люди там плакали, тому що прямо в селі звалище і убиток нанесено на 52 мільйона гривень. Прийшло в лист відповідь на прокуратуру Київської області і на прокуратуру по екології. Думали, що нічого не вийде. Реакція була мгновенна, доповідаю голосом, звалище закрито, і дійсно все-таки людям стало дихати легше. Це один з простих прикладів. Але я скажу, якщо по чуть-чуть щось будемо робити, то дійсно вода протопить цей камінь корупції, який сьогодні над нами надвис, може так нас придушити, що ми вже ніколи не піднімемося. Дякую за увагу.